1500 гривень, 2,5. Хто то ви більше? Давайте здивуйте нас. 1500 гривень. Ваші обласки, є результат. Здавалось тільки на часинку, лицем припалим до землі. Здавалось вітер отдалі, його відгине як хустинку. Продовжується війна, але шануйте свою мову, говоріть українською мовою, не знаю, слухайте українських митців, підтримуйте їх. Будемо всі разом і все буде Україна по-любому.